Вишкіл «Захисти свій дім» проводять люди, у яких є військовий та бойовий досвід, а також лікарі, які практикували військову медицину та психотерапевти. Серед критеріїв відбору на вишкіл – патріотизм. Тут людей навчають користуватися зброєю, готують фізично і психологічно. Зараз вишкіл «Захисти свій дім» формує спеціальні бригади, які б тренували загони самооборони на Тернопільщині. Тернополян вишколюють уже 28 субот поспіль активісти. Всього ж вони провели уже більше 100 тренувань. Десятки людей, які пройшли вишкіл наш, вже воюють. Десятки людей вже там на війні. І постійно хтось, когось ми споряджаємо і відправляємо. Це і в регулярних частинах, і з'єднаннях є люди, і це є люди, які в добровольчі батальйони йдуть воювати. Дуже багато хлопців, які приїжджають на ротацію, примикають до нас і тренуються з нами. Це їм і психологічно допомагає, і чомусь новому вони навчаються. На вишкіл приходять люди різного віку і статі, різного ступеня підготовки. Тренування вже пройшли сотні людей. Є необхідність вишколюватися всім. Я не хочу там сіяти паніку, я не хочу говорити про якісь неприємні речі, але на сьогоднішній день ситуація є така, що нам всім треба бути готовими для того, щоб захищати свій дім. Як сказав один з представників добровольчих батальйонів, якщо танки будуть навколо Тернополя, то можна йти вже десь собі, а не в армію. Розумієте? Треба бути готовим до цього. Треба до цього готуватися всім певною мірою. Вивчати і тактичну медицину, і військову справу, і психологічно себе певним чином налаштовувати. Вишкіл «Захисти свій дім» розпочинає нову ініціативу – створення інформаційного батальйону. Запрошують усіх охочих. На жаль, наші вороги, вони дуже якісно попрацювали, і вони переконали більшість українців, що історія України – це історія поразок. Це історія поразок і принижень. Ми виступили з ініціативою, щоб сформувати такий інформаційний батальйон. Зараз ми активно працюємо над цим, і щоб позитиву все ж таки було більше. Заняття із військової, медичної та психологічної підготовки для зручності проводять у вихідні та неподалік Тернополя. Записатися на навчання можна, зателефонувавши за номером 097 205 50 55.